Людмила Денисова, уповноважена з прав людини. Пані Людмило, вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, а як можна долучити до фіксування порушення прав людини росіянами наших міжнародних партнерів? Тому що дуже часто вони, звичайно, висловлюють своє занепокоєння і обурення, але до практичних дій рідко коли доходить, коли мова йде про те, що треба захистити людей від порушення їхніх прав. Ви знаєте, 4 березня були дебати на 49-й асамблеї ООН. Я виступала на цих дебатах і, безумовно, доводила всю цю інформацію щодо військових злочинів, які зараз проводить тут у нас держава-агресор на території України. І дякую підтримки наших міжнародних партнерів була прийнята резолюція Генеральної асамблеї ООН, в якій чітко визначено, що створюється міжнародна комісія щодо фіксування цих злочинів. І я написала листа до Верховного комісара з прав людини пані Бачелєт про те, щоб мене долучили до цієї комісії. Це один напрямок роботи, і ми будемо, безумовно, це робити, тому що ми з першої доби фіксуємо всі ці злочини згідно з цими порядками і інструкціями, які робить ООН. І другий напрямок нашої роботи – співпраці з Міжнародним кримінальним судом, це з прокуратурою, якому ми теж будемо доводити про всі злочини. Але ми не зупиняємо роботу тільки по цих двох напрямах. Що ми робимо? Ми щодня проводимо фіксацію всіх цих військових злочинів. І двічі на день ми відправляємо ці всі підтверджені документально факти на Верховного комісара ООН, на УВКПБ ООН, на комісара з прав людини Європейського Союзу Дуні Міятович і на всі ще правозахисні організації, які відслідковують, надають оцінку, і потім їх дослідження будуть враховані при розгляді і доведенні цих військових злочинів міжнародним судом. Ще ми підтримуємо ту декларацію, яка була зініційована і доведена до міжнародної спільноти, яку підписали, в тому числі, наприклад, минулому прем'єр-міністр, наш українець відомий правозахисник Ігнатовський, багато-багато інших, щодо створення спеціального трибуналу. Як пам'ятаєте, раніше було такий був Нюрнберг процес стосовно фашизму. І ми пропонуємо, щоб зробили такий спеціальний трибунал. Чому ми пропонуємо це? І це важливо, що Міжнародний кримінальний суд, він буде, звичайно, розглядати всі ці акти військової агресії і всі злочини. Але є одне «але». Що Російська Федерація не приєдналася до статуту МКС Міжнародного кримінального суду. І це може бути, вона застосує право вето, яке вона вже неодноразово застосовувала, щоб її не притягнули до відповідальності. Тому ми пропонуємо все ж таки зробити спеціальний суд, щоб на кожного, в тому числі на Путіна, на всіх його прибічників, на кожну людину, яка застосовувала силу, яка вбивала наших людей, кожна людина була покарана. Її провина буде доведена, і, безумовно, ці злочини не залишаться десь так і не будуть цим відомі. Зрозуміло. Ну, хочеться, щоб так і було, і, в принципі, я думаю, що нам допоможуть міжнародні структури все-таки довести ці злочини до логічних судових вироків. І я особисто, звичайно, за Нюрнберг-2, і бажано, щоб його проводили десь у Маріуполі, так буде наглядніше. Дякую, пані Денісова. Людмила Денісова була з нами на зв'язку, уповноважена з прав людини, а ми продовжимо.